прес-конференцію, присвячену презентації проєкту «Майдан. Моніторинг. Вибори 2012». А також презентувати вам наші перші результати, які ми отримали в рамках проєкту. Передусім, я маю подякувати Міжнародному фонду відродження за підтримку нашого проєкту, без якої ми навряд чи б змогли це зробити. Ми займаємося не спостереженням за виборами, а власне моніторингом. Тобто в рамках нашої діяльності, там де ми можемо, там де ми зустрічаємо якісь великі проблеми, ми намагаємося втрутитись, аби відновити законність. Ну, властиво в законний спосіб. От. І предметно ми займаємося питанням моніторингу закону України про вибори народних депутатів, який ми розглядаємо як засіб реалізації нашого конституційного права вільно обирати і бути обраними до органів державної влади. Це стаття 38 Конституції. Гаслом нашого проєкту є «Дізнався про порушення, розкажи про нього всім». Адже як ми оберемо владу, так вона і працюватиме. Ми вже мали досвід закритих партійних списків, ми бачимо, як працює ця Верховна Рада, їй вже недовго залишилось. Значить, що ми робимо? Ми збираємо факти. Факти, які підтверджуються фото, відеоматеріалами або офіційними документами. Ну, як правило, це скани цих документів. Ці матеріали доказові мають відповідати обов'язково вимогам статті 112 закону, яка так і називається «Докази». А якщо це виконується, тобто факт зафіксований, докази належні, після того наші юристи це вивчають, і лише після того ми ставимо такий факт на карту. Ну, от, наприклад, один із прикладів такої скарги, яка, як ви бачите, розкласифікована по двох позиціях, і кожна така скарга супроводжується юридичним коментарем. От, тобто, документ, коментар. Всі учасники інциденту, які там є, якщо це стосується депутатів-мажоритарників, ми даємо довідку, яку беремо з сайту ЦВК, хто це такий, по якому округу і так далі. Значить, більш детально про те, як відбувається ця процедура, розкаже пані Людмила Ямщикова. А я маю сказати одне, що наша карта, вона, ми її розглядаємо як інструмент публічного, відкритого, краудсорсингового захисту наших конституційних прав. Будь-яка людина, небайдужа, яка стикається з будь-яким порушенням закону, має можливість додати свій матеріал до нас. Він буде перевірений інформаційною групою і юридичною групою. Якщо все хорошо, цей матеріал тут же стає на карту. Ми почали свою роботу з червня цього року. Зараз, як ви бачите, додано 625 скарг, перевірених, з коментарями, все як годиться. Між червнем і офіційним початком кампанії карта працювала в тестовому режимі. Це було зроблено з метою відпрацювання програмного забезпечення, відпрацювання нашого внутрішнього механізму додавання інформації на карту. Також протягом цього часу наші співробітники, колеги, практично переробили 30% програмного коду відомої системи у Шахіді, яка була створена в Кенії 2008 року, призначена, власне, для подібних цілей, і яка використовувалась для моніторингу виборчих процесів майже в 20 країнах світу. Як тільки
ЦВК закінчило реєстрацію кандидатів і партійних списків, ми звернулися до всіх партій, які виставили партійні списки з пропозицією про співпрацю, про те, щоб організувати спільними зусиллями моніторинг порушення закону про вибори і запросили їх надсилати нам відповідну інформацію. Властиво, ми розуміли, що логіка політичної боротьби і логіка правозахисту – це різні речі. Ну, очікували, в принципі, знайти певну підтримку. На даний час всього дві партії, я не буду називати, щоб не порушувати права інших, на своїх офіційних сайтах оголосили про таку діяльність. Одна партія це робить, і навіть пару скарг ми з її сайту взяли, інша просто поки що знаходиться в стані очікування. Значить, от які наші результати на зараз? Як я сказав, 625 скарг всього. Найбільше ми зафіксували порушення порядку агітації. Другим іде підкуп виборців, адмінресурс, обман, порушення принципу рівності, порушення порядку фінансування. І от в останні дні пішов такий зріст такого неприємного діяння, як перешкоджання здійсненню агітації. Воно буває в різних способах, в різних формах, починаючи від побиття активістів і закінчуючи плюндруванням агітаційної продукції. Тим не менше, це не є добре, тому що воно йде до насильства. І ми бачимо, правда, в нас ще немає певної інформації про це підтвердженої, але факти, вірніше, не факти, повідомлення про це є. От, якщо ми подивимося на оцей графічок, то ми побачимо, це в часовий розріз за серпень і вересень. Агітація у нас, ну такі сплески агітації, вони приурочені до будь-яких свят. От на 1 вересня у нас було зафіксовано 37 скарг з 625 стосовно порушення закону. От. Ці скарги були різні, це і порушення порядку агітації, і, безумовно, звісно ж, підкуп, адмінресурс, безумовно. По результатах нашої діяльності ми зробили звіт, він доступний, його можна взяти разом з іншою нашою нашими матеріалами, приготованими до прес-конференції, і ми його розіслали до компетентних органів, які, ну, по закону мають слідкувати за виборами, або, значить, заявили про те, що вони це будуть робити, зокрема, це адміністрація президента, ЦВК, це Генеральна прокуратура. От у нас є от така от статистика, По областях. Ми бачимо, що найбільшу кількість порушень зафіксували в Одеській області. Далі йде місто Київ, потім іде Харківська область. Біля 40 порушень зафіксовано в Дніпропетровській, Донецькій, Луганській і Херсонській областях. А от найменше порушень у нас, якщо я не помиляюсь, в Миколаївській області. От, як я казав, ми намагалися не просто фіксувати, але і якось втручатися в цей момент. І от оця скарга, там припис припинене типу, це був факт розміщення агітаційної продукції, а саме прапорів однієї партії на будівлях органів місцевого самоврядування і комунальних заходів. Ми звернулися з скаргою до Офісу омбудсмана, і так вийшло, що в момент
в момент, коли пані Валерія мала робочу поїздку до Одеської області, ці прапори познімали. Тобто, от, ну, хоч трішечки якось ми до цього діла прилучилися, і спільними зусиллями, і ми продовжуємо цю діяльність, обмінюючись інформацією, намагаючись якось це перевести в законне русло. Тому що ми написали в назві прес-конференції, це чесні змагання чи гра без правил. Просто те, що ми бачимо, воно все більше нагадує оцю гру без правил, в якій правила порушують геть усі. Просто одні більше, інші менше. Ті, хто можуть порушувати більше, порушують більше. Ті, в кого менше ресурсів, порушують менше. І на сам кінець свого виступу я хочу подякувати «Голосу Америки», який став інформаційним спонсором нашим і розмістив у себе на сайті, от, будь ласка, це сайт «Голосу Америки», карту нашу з можливістю безпосередньо прямо від них додавати скарги до нас. От. Ми також задружилися з телекритикою, яка нам постійно надсилає матеріали стосовно порушення прав ЗМІ у виборчому процесі, вони краще знаються на цьому. І ми продовжуємо пропонувати всім зацікавленим учасникам виборчого процесу долучатися до наших вправ по відстоюванню законності. Власне, це отакий ввід. Далі я передаю слово пану Олександру Северину, нашому провідному юридичному експерту. Він розкаже більш детально про юридичний і філософський аспект наших вправ. Добрий день, шановні колеги. Як зараз от останнім часом модно стало казати знову, у мене є мрія. Ця мрія моя полягає у тому, щоб держава функціонувала і взаємодіяла з суспільством на підставі правових процедур, а не чогось іншого, поняття там чи ще чогось. Бо, врешті, в ґрунті речей сама держава – це є системою захищених правових процедур і більше нічим. І коли ця процедурність втрачається, то від держави залишається суть рейдерства, рекет, мародерства і більш нічого хорошого. Якби ж такі процедури діяли, то от особисто мені було б великою мірою все рівно, хто перебуває в Україні при владі. Тобто, які політики, яка партія. Це було б вже не так важливо. Особливо важливим дотриманням цих процедур правих вочевидь є під час виборчого процесу забезпечення вільних виборів. Адже від забезпечення чи не забезпечення цих виборів залежить і вільності чи цих виборів, залежить відповідь на просте питання, чи є держава демократією, чи владу в ній вже узурпована, чи то в рейдерський, чи то в шахрайський спосіб. Право на вільні вибори, котре гарантоване українцям Конституцією, першим протоколом до Європейської конвенції з прав людини і Міжнародним пактом про громадянські політичні права, воно, на наш погляд, включає в собі три компоненти. Перше – це право на вільне формування усвідомленого раціонального вибору. Друге – це право на власне вільне голосування у день виборів. І третє – це належна фіксація і наступне втілення результатів цих вільних виборів у нову владу і нову політику, відповідно. Якщо чогось нема, тоді ці вибори вже не є вільними. На цій стадії виборчого процесу, де ми перебуваємо зараз, ми вже маємо достатньо приводів казати, принаймні, і насамперед про серйозні перешкоди у створенні умов для формування виборцями вільної волі своєї. Перше. Це безперечно адмінресурс у всіх своїх проявах, всяких різних. На жаль чи на щастя, радше на жаль, у виборчому законі нема визначення поняття адмінресурсу. Проте його, очевидно, слід розуміти як порушення зафіксованого в законодавстві принципу рівного, неупередженого ставлення суб'єктів владних повноважень до всіх кандидатів і партій суб'єктів виборчого процесу. Надання преференції там пріоритетів одним чи дискримінації утиск інших. Для прикладу, адмінресурс – це безпосередньо чи через рекламні матеріали участь посадовців в агітаційній діяльності. Адмінресурс – це і от таке масове і безсоромне ведення виборців оману, коли результати виконання державними органами чи то органами місцевого самоврядування посадовцями їх законних повноважень в межах їх компетенції за бюджетні кошти видається за велике досягнення якоїсь партії чи кандидата.
Адмінресурс – це і використання для проведення агітації будівлі приміщень органів влади, місцевого самоврядування чи установ в державній чи комунальній власності. От ми вже казали про це, не була картинка. Особливо чомусь така практика вивішування партійних прапорів над будівлями місцевої влади і органів місцевого самоврядування була поширена в Одеській області. От на мій погляд, цей ритуал – це за своєю природою дуже схожий до тваринного інстинкту помітити територію. От та сила, котра має владу, та сила, котра має потугу на даній місцевості, вона намагається якось повісити свій прапорець і зафіксувати свою тут міць, свою потугу і таким чином вплинути, знову-таки показати виборцю, що нема куди рипатись. Ми вже тут, ми вже повісили свій прапор, все, капітуляція. Далі, адмінресурс – це і залучення для агітації ресурсів за місцем роботи кандидатами-керівниками. Ну, от для прикладу, якщо ви дивилися до початку поточної сесії Верховної Ради, сайт Верховної Ради України, то протягом, я не знаю, там 2-3 тижнів, мабуть, цей сайт мало чим займався, окрім як висвітлював виборчі поїздки, от виборчу метушню агітаційну голови Верховної Ради Литвина у своєму виборчому окрузі на Житомирщині. Як це пов'язано з тим, що сайт має висвітлювати саме виконання голови Верховної Ради конституційних повноважень, чорт його знає. Тому це, знову-таки, прояви адмінресурсу в чистому дистильованому вигляді. Крім того, крім адмінресурсу, ну, кажучи словами сучасного класика, країною переможно шириться от безсоромний і непрямий підкуп виборців. Тобто на порушення пункту 13 статті 74 цього виборчого закону безкоштовно чи пільгове надання виборцям, чи хто там, я не знаю, громадам, установам певних благ з метою спонукати голосувати за того чи іншого кандидата. Тут є цікаві два моменти. По-перше, кандидати і партії можуть законно надавати виборцям певні блага, безкоштовно чи на пільгових умовах, тільки за умов, за двох умов. Якщо А, на цих товарах є символіка партії, саме партії, а не кандидатів, чомусь так написано закон, не знаю чому. І по-друге, якщо вартість всього комплекту цих товарів, там упаковка, я не знаю, пакет, в одні руки не перевищує наразі 33 гривні 0,6 копійок. Друге, підкупом є і надання благ не певному виборцю, певному отримувачу, от на тобі і голосуй за мене, а і, так мовити, надання цих благ невизначеному чи то широкому колу осіб. Як, наприклад, поширена практика зараз, коли там у дворі багатоповерхівок, десь там у Києві, не знаю, у Львові, у Харкові, виникає дитячий майданчик, де написано від депутата та від кандидата такого-то. Це той самий підкуп, тільки, так би мовити, профіль. Оскільки, очевидно, є мета у будь-яких випадках спонукати, голосувати за. Хочете дав там з рук в руки, хочете поставити у дворі свій іменний там спортивний майданчик, це безперечний підкуп. Далі. Процвітає поширення агітаційних матеріалів без дотримання вимог закону щодо наявності на них даних про замовника, установи, котра здійснила друк, тираж, так в законі чомусь не наклада тираж, і осіб відповідальні за випуск. І от цікава штука, якщо розповсюдження таких от маленьких листівочок з порушенням цієї норми закону викликає зазвичай шалений спротив міліції, затримання, там в'яжуть, кудись тягнуть, там змушують щось писати, то рясне розпросторення Україною таких самих листівок тільки в набагато більш великому розмірі, як то лайтбокси, бігборди і так далі, чомусь за дивним збігом обставин не викликає такої скаженої реакції правоохоронних органів. Чому? Знову таки, це не мені пояснювати. Оце останнє порушення, воно навряд чи здатне істотно вплинути на результат виборів, але з іншого боку, це породжує безвідповідальність, це спричиняє схильність тих агітаторів до обману, до дефамації, і водночас унеможливлює, чи принаймні дуже ускладнює контроль за джерелом фінансування, хто ж таки замовив, хто ж таки оплатив ці нещасні дефамаційні листівки. Тож, підсумовуючи цю частину, ми констатуємо серйозні проблеми наразі з створенням умов для формування вільного вибору. На жаль, вже зараз можна казати також про близькі перспективи виникнення проблем з іншим, з самим вільним голосуванням і з підрахунком. Про що, на наш погляд, свідчить? По-перше, це сумнівне запровадження законом, далі була ще постанова ЦВК, відеофіксації.
Що я маю на увазі? Що ця відеофіксація за дивним, знову таки, збігом обставин передбачається таким чином. Вона буде транслюватися у прямому режимі, доступна для перегляду у прямому режимі реального часу під час голосування, але не під час підрахунку голосів. Хоча, на мій погляд, було б набагато цікавіше подивитися навпаки. І тому тут питання, що от чи не буде більше шкоди від того, що наш великою мірою заляканий і затурканий виборець буде знати, що за ним спостерігає якесь око великого брата, особливо там десь у сільській місцевості, там у депресивних містечках, і він буде інстинктивно боятися, що проголосувати не так, як хоче, щоб він проголосував. І чи не буде це набагато більшою шкодою, ніж ця, ну я не знаю, така от ефемерна користь від фіксації самої процедури голосування. Друга проблема – це зростання кількості повідомлень про протиправне примушування виборців до певних рухів. Тобто на порушення статті 19 Конституції України, де сказано, що нікого не може бути примушено робити те, що не передбачено законодавством. Я маю на увазі примушування до зміни місць голосування, щоб виборці проголосували в одному місці, а не в іншому, бо там вигідно комусь, а там комусь не потрібно. Я маю на увазі залучення бюджетників до агітації. Я маю на увазі, врешті, особливо, як на мій погляд, огідну практику залучення до агітації дітей. Ну, тобто далі цього вже пасти, чесно кажучи, нема куди. І хоча формально за це дуже важко притягнути до відповідальності, бо кримінальна стаття, відповідно, вона все-таки передбачає експлуатацію, тобто щось таке серйозне, брутальне і грубе, то тут, мабуть, криміналу як такого нема, але ну що це гідка, я думаю, ви всі зі мною погодите, що маніпулювання виборцем через його дітей – це, м'яко кажучи, нехорошо. Далі. Вельми дискусійний спосіб, це теж загроза, формування складу виборчих комісій. Думаю, всі про це чули. Тобто формування представництва від партії одним загальним голосуванням гамузом за всіма комісіями, а не за кожною комісією окремо. Як на мій погляд, це, безперечно, з боку Центральної виборчої комісії дуже великий дефолт. У законі сказано, якщо почитається відповідні статті, там йдеться у цих статтях про формування виборчої комісії, а не виборчих комісій. На жаль, ЦВК вчинили, як вчинили, своїми постановами це діло, так би мовити, перемінила. І навіть якщо закон там дійсно дозволяє, хоча, на мій погляд, не дозволяє читати і так цю норму, то ЦВК, на мій погляд, мала б керуватися загальними принципами, згідно з яким вона забезпечена, вона зобов'язана працювати саме для забезпечення вільних, а не якихось інших виборів. Тобто і у випадку коливання там неоднозначності схилятися до тих дій, котрі максимально забезпечують вільні вибори. Ну, воно того не зробило. І переходячи до заключної частини, так би мовити, і дещо спрощуючи, на мій погляд, на сьогодні найбільшим порушником, ну, в принципі, як і завжди, є хто найбільшим порушником? Той, на кому лежить найбільша відповідальність. Якщо ви подивитеся статтю 3 мою улюблену Конституції України, там сказано, держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Я ж вона відповідає. Як бачимо, вона відповідає не дуже. Тобто, по-перше, держава не забезпечила стабільності, прозорості, зрозумілості, однозначності виборчого законодавства. Тобто, не дотримала принцип правової визначеності. На мій суб'єктивний погляд, виборче законодавство взагалі треба чіпати тільки в якихось там абсолютно апокаліптичних випадках, цих ситуаціях. Навіть якщо м'якіше, то та сама Венеціанська комісія, вона радить не змінювати виборче законодавство, принаймні за рік до виборів. А якщо ви знаєте, у нас навіть зараз дискутується питання, що чи не змінити нам ще виборчий закон. От скільки залишиться? 40 днів, де? І це можливо. Далі. Держава не забезпечила, як я вже казав, формування виборчкомів у бездоганний прозорий, бездоганний легітимний спосіб, котрий би не залишав ніяких би підстав думати про маніпулювання і нечесність. А безперечно, коли виборчкоми заповнюються представниками маргінальних партій, а реальні кандидати, реальні претенденти на посідання місць парламенту залишаються за бортом, це принаймні дивно. Є промінчик світла. Цим промінчиком світла можна назвати нещодавно рішення від 13 числа, 13 вересня Центральної виборчої комісії про зміни порядку отримання того, що у нас трохи неправильно називається відкріпними талонами, посвідчень про зміну місця голосування. ЦВК ускладнила
вимоги для доказів, для документів, котрі можуть бути підставою для зміни цього місця голосування. Але це, на мій погляд, знову таки промінь світла у темному царстві, як колись казав російський клас. Значить, і підсумовуючи, ці вибори великою мірою є змагання між от сучасним, ну не сучасним, теперішнім неофеодалізмом, котрий прагне використати демократичну процедуру для своєї консервації, і прагненням принаймні частину суспільства використати, зробити Україну сучасною демократією за допомогою виборчого права, реалізації виборчого права, а не чогось іншого. Адже, як відомо, недіючий закон, відсутність правосуддя, відсутність вільних виборів є прямою агітацією до реалізації іншого права, права на спротив. Ну і властиво, от результат цього змагання між цим неофеодалізмом і прагненням до сучасної демократії у купі з наступним подальшим проведенням чи непроведенням вільних і, підкреслюю, прямих президентських виборів, воно визначить те, чи піде Україна шляхом поступу до сучасної процесуальної демократії, а чи держава Україна, котра за легендою записаної в статті 1 Конституції є демократичною правовою державою, остаточно, чи принаймні на тривалий період, перетвориться на симулякр, тобто на сутність, котра приховує те, що її не існує. Ну, дякую. Дякую, пане Олександре. І тепер я передаю слово пану Віктору Пушкарю, нашому науковому раднику, кандидату психологічних наук. Він розкаже, так сказати, гуманітарний аспект оцих от неприємних речей, які ми зафіксували. Доброго дня. Значить, на що я хотів би звернути увагу? По-перше, чинна мішана система виборів до Верховної Ради є надто складною з точки зору користувача. Люди, які не мають спеціальної фахової кваліфікації, приймають два складних відносно незалежних рішення, і для кожного з цих рішень їм бракує інформації. А по-друге, суб'єкти виборчого процесу не дуже квапляться допомогти їм здійснити раціональний вибір, а більшість з них віддає перевагу маніпулятивним методам впливу, а дехто з кандидатів відверто ставить на адмінресурс, підкуп виборців і фальшування вже зараз. І про це свідчить наведена моїми колегами статистика порушень. За даними кількісної соціології, які є репрезентативними для України в цілому, 73% громадян очікують, що вибори будуть нечесними, і приблизно третина громадян вважає вибори реальним механізмом впливу на владу. Дві третини вважають інакше. Це дані Центру Разумкова. Асиметрія інформації ускладнює раціональний вибір. Виборець надто мало знає про кандидатів, і передбачити, що кандидати робитимуть, потрапивши до ВР, у багатьох випадках ми просто не можемо. А далі спостерігається надмір символічного насильства в тих місцевостях, які кандидати передчасно вважають своїми. Може бути таке, що в окрузі зареєстровано 10 чи більше кандидатів, але територія ексклюзивно завішена чи територіально помічена лише одним з них. От, власне, місто Одеса, агітація за кандидата Ківалова, те, що ви там бачите, це лише один з прикладів. І від символічного насильства фан-клуби деяких кандидатів переходять до насильства фізичного. Такі випадки вже зафіксовано навіть в Києві. А в чому полягає вада партійної складової мішаної системи виборів? А це надто високий 5% прохідний бар'єр, що призводить до штучного обрізання спектру політичних поглядів, витіснення деяких поширених в соціумі і важливих для його нормального розвитку ідеологій на маргінес. Ідеологія і програма в цій ситуації підміняється персональною харизмою лідерів, і при тому ми бачимо, як псевдосуб'єкти виборчого процесу, про яких ми вперше почули приблизно місяць тому під час формування виборчих комісій, в цих комісіях засідають.
І ми навряд почуємо про цих технічних псевдосуб'єктів після виборів, і виникає питання, а що ж вони, власне, там роблять? Недолік мажоритарної складової її вада – це надмірна кількість парашутистів, кандидатів, які дуже віддалено пов'язані з місцевими громадами. Чи варто сподіватися, що особи, які місяць тому вперше побачили свій округ, знають і враховують інтереси місцевих жителів? От приклад, як кандидат Горбаль, 221 округ, заблукав у місті Київ, де він тривалий час займав відповідальну посаду, його агітацію було знайдено в 223 окрузі. Думаю, що це теж лише один з прикладів, є інші подібні. До речі, агітатори за пана Горбаля представлялись соціологами, що теж є як мінімум неправдою. А серед можливих сенсів мажоритарки, таких як представлення інтересів територіальних громад, наприклад, на перше місце виходить єдиний – політична доцільність. І якщо ми згадаємо попередні вибори, в яких, які відбувалися замішаною системою, що там зробили псевдонезалежні політики? Вони приєднались в основному до правлячої більшості. І якщо підсумувати, ми обираємо товар на ринку, де гарного товару обмаль, і звідси масова апатія виборців. Чинна виборча система загалом підміняє представницьку демократію електоральною. І переможці вже наступного дня після виборів можуть забути, що ж вони обіцяли своєму електорату, який вони символічно задомінували або купили по 50 гривень за голову. Результат виборів можна вважати позитивним, можна буде вважати позитивним, якщо у Верховній Раді збереться хоч поганенький плюралізм. Але є серйозний ризик, що там запровадять єдиномислення і не місце для дискусій. Звичайно, вибори надають шанси для змін у політиці, але у політикумі, але якщо ці вибори будуть чесними. І чи будуть вони чесними, принаймні, частково залежить від нас. Дякую. Дякую. Тепер пані Людмила Ямщикова, вона нам розкаже про те, як ми працюємо, і як ми збираємо інформацію, і як ми, саме головне, залучаємо людей до цього. Ви вже трошки втомилися, я думаю, що є вже багато питань. Повертаємося, ми вже Віктор трошки візуалізував вже, да, нашу ситуацію, і я б хотіла повернутися, власне, до карти. Ми створили, адаптували таку доволі цікаву картинку. Ви зараз бачите карту України, да, яка позначена такими червоними колами. Насправді цю карту можна рухати в межах цього от екранчику. Да? Ліворуч є на сірому тлі легенда, що означає цей красний, червоний колір. Це взагалі всі порушення, які зафіксовані. Якщо перемикати от по категоріях, то можна, в принципі, доволі цікаво гратися тим, що обирати, фільтрувати порушення за певною ознакою, можна по регіонах гуляти і так далі, деталізувати як завгодно ці порушення. Це, в принципі, доволі цікава сама по собі картинка, як така. І ми дуже сподіваємося, що ця гра захопить більше і більше людей, бо сам процес є доволі цікавий, несподіваний, і власні зусилля призводять до красивої картинки, яку легко, зручно бачити. Якщо ми повернемося ще на головну сторінку, під картою от є такий графік, зараз він звужений до маленького такого проміжку часу. Якщо подивитися на цей графік за весь час, то ми побачимо, можна там змінювати інтервал, то ми побачимо, що за вересень місяць в нас вже назбиралося схар більше, ніж за весь серпень. І в ваших розвиткових матеріалах написано, що в нас зараз є повідомлення більше від 200 людей, і
вже з 241 населеного пункту. І яка б тут величезна команда не була представлена, ми б давно вже вмерли, якби намагалися це зробити. А далі, в принципі, а далі все буде гірше і гірше в цьому сенсі. І тут ми мусимо зробити наголос на тому, що це б абсолютно не працювало, якби до цього не долучалося більше і більше людей. І, мабуть, цей інструмент справді цікавий, бо людям не просто стає так, да, вже навіть такі змагання відбуваються. О! А як це в моєму районі нема порушення? Ну, я пошукаю. І таке змагання дозволяє людям, по-перше, дізнаватися, що це є порушення. Бо вчора зібрали всіх дітей, протримали на спеці, пороздавали морозиво, батьки казали, ой, наші діти гарно розважилися. А сьогодні ті самі батьки кажуть, так ми не будемо брати ці концтовари, на них політична агітація. Вчора ми сідали в маршрутку, де вона була обклеєна скрізь, знов-таки політичну агітацію. Сьогодні ми підходимо до водія і кажемо, що це таке взагалі. Телефонуємо на той номер, який вказаний в маршрутці, кажемо, приберіть і так далі. І таким чином ми самі можемо впливати на це. Тому ми от пропонуємо цей інструмент не як там універсальний довідник, да? А як такий зручний, цікавий інструмент, який дозволяє кожній людині відчувати себе частиною цього процесу. І вже там трошки я підслуховувала, чула там питання, чому така сама от, ситуація на карті, да? А тому що ми такі. Якщо суспільство не відзеркалює певні процеси, які відбуваються, то ну, це питання до нас всіх. І знов-таки, ми всі знаємо, що наша карта не єдина, є кілька спроб створити подібні інструменти. Це чудово. Хай їх буде 5, 10, 150. Обирайте той інструмент, який зручний для вас, який для вас більш зрозумілий. І таким чином, от впливаючи на це, ми можемо створити оце відгук громадянського суспільства на той процес, який зараз відбувається, який красиво називається виборчим процесом, хоча з огляду на цю карту назвати його таким красивим словом підстав не так вже є багато. І от, за 1 вересня, будь ласка. Тут, да, оскільки багато інструментів, от можна будь-який окремий день подивитися, а будь-який окремий регіон і так далі. І от завдяки тому ми зараз бачимо, що свята – це такі от, винахід наших політиків, які атракціон небаченої щедрості, да, приурочують саме до свят. І це показало 1 вересня, і ми тепер хочемо перевірити цю гіпотезу, що чекаємо там наступного свята, який там День вчителя, мабуть, і подивитися, чи якщо в нас буде ще більше скарг на той карті, значить, ще більше людей долучилися до того, ще більше людей відреагували на порушення, які відбуваються. І це значить, що ми разом зростаємо, зрештою. Це приємно, тому що, в принципі, процеси такі, які нас намагаються пригнітити, довести нам, що все вже пороблено, і ми, в принципі, тут маленькі гвинтики, які мало чому можуть вплинути. І саме в цьому ми бачимо свою місію, щоб суспільство все ж таки мало того, що відчувало, що воно щось може, бачила якісь такі дуже прості і зрозумілі речі, на яких воно суспільство може побачити, що ми справді на щось впливаємо. І Віктор вже казав, що для нас це справді дуже такий приємний випадок, коли Офіс омбудсмена зреагував на нашу скаргу, був візит в Одеську область, коли ми бачили, що наступного дня картинка змінилася. Насправді це надихає і спонукає до того, щоб збирати далі. Бо якщо воно ніяк не працює, то другий, третій раз фотографувати, знімати і так далі вже не хочеться. І, мабуть, це може, немає надихати, коли ми бачимо те, що відбувається в виборчкомах зараз. Але коли люди насмілюються знімати,
коли відбирають камеру, коли затуляють камеру, а люди все одно роблять запис. Зрештою, з головної сторінки там завжди можна побачити останнє відео, яке ми отримали. Це знов-таки такий, ну, як показник того, що нам надходить. Це може бути і журналістський репортаж, це може бути і абсолютно любительське відео, це може бути зіпсоване відео тим, хто перешкоджав тому. І це от докази того, що відбувається, що роблять конкретні люди, і що кожен з нас може для того зробити. І на тому, мабуть, ну, я думаю, що я породила певні питання, але ми навмисно запросили людей, як то в нас деякі політики кажуть, простих людей з народу. А ті люди, які не є учасниками проєкту як адміністративної частини проєкту, які з власної ініціативи долучаються до того, щоб шукати порушення, щоб надсилати їх, щоб брати участь в цьому процесі. В нас ще є група на Фейсбуці, де відбувається обмін, і людина може відчути, чи вона правильно розуміє, чи це є порушення, чи її докази є достатньо прийнятними і так далі. І після того вже долучається, бо мало сміливців одразу там свої матеріали так розповсюджувати і голосно про них повідомляти. І тому я хочу передати слово Світлані і Олені, які є тими людьми, завдяки яким ця лавина на нас насувається і навіть нас трошки лякає. Олена Сирінська сьогодні представляє пані Наталю Ляшенко, яка не змогла бути на прес-конференції через банальну проблему. Її не відпустили з роботи. Тому її текст зачитає пані Олена. Отак виглядає пані Наталя. Даємо слово. Волонтер проєкту Наталя Ляшенко. Чому потрібно фіксувати порушення? Тому що єдине, що ми можемо зупинити, що може зупинити саму можливість цих порушень, це пильний контроль виборця. Того, на кого направлена дія цих порушень, кого хочуть вести в оману. Ніщо інше не зможе їх зупинити. Зміни почнуться, коли самі люди не нададуть для порушень можливостей. Коли кандидати відчують, що вони під пильним оком свого виборця, тоді в них з'явиться відчуття відповідальності, що не можна отак просто взяти і безкарно обманути, що твої неправомірні дії будуть оприлюднені, тебе притягнуть до відповідальності. В демократичних країнах це соромно, це означає кінець кар'єри. Там виборець не сприймає неправду, обурюється нею. В нас поки такого немає. У нас державна система налаштована так, що переважна більшість людей змушена порушувати закони, і тому вони ставляться до порушень терпимо. Тому ще одною причиною фіксування порушень є інформування суспільства, пояснення цього аспекту, підняття планки несприйняття неправди. Порушувати має стати соромно, суспільство має за це засуджувати. Цього ми і добиваємось. І, власне, так би мовити, уже частина від мене, як так само волонтера проєкту, це ще одне послання. От ви бачите оця от картинка, і також на цій картинці зображено хлопчика, який отримує подарунок. Абсолютно випадково вчора ввечері знайшовся батько цього хлопчика, він знайшовся в групі на Фейсбук. І він просив передати, ну, тобто не то, що просив передати, він написав на Фейсбуці, що після цього він готовий голосувати за одну конкретну політичну силу, виключно у суді присяжних. Тобто, власне, він каже, дитина зраділа цьому пластиліну, але, в принципі, я так само хочу передати цьому кандидату, я не хочу називати його ім'я, але що він має зрозуміти, що через 3 роки цій дитині буде вже, вона вже не буде йти до школи, їй вже буде трошки більше, вона вже буде розуміти, будуть президентські вибори, вона вже буде щось розуміти. Так, вона запитає у батьків, а чому тоді мені давали подарунок, а зараз мені його не дають? І саме цікаве буде, коли її батьки пояснять, що з отаким от цим пластиліном намагались купити її голос. Точніше, навіть не її голос, а голос рідні, всієї її рідні.
І, власне, та політична сила, яку згадував батько цієї дитини, страшенно любить розповідати про те, що американці люблять їздити по закордонам, роздають тубільцям всілякі там стекляшки і тому подібне, да, представники цієї політичної сили. Так от я хочу запитати у цього кандидата, а за кого він, вибачте на слові, має батьків цієї дитини після цього? Це так. І, власне, ця забава, вона, що саме цікаве, вона починає об'єднувати людей. Я просто знаю кількох людей, які, в принципі, до цього виборами не цікавились. Вони, мабуть, черговий раз не пішли б на вибори, але зараз їм вже стало цікаво. Вони приносять листівки, вони показують і кажуть, що от за цього кандидата я не буду голосувати, тому що це порушення. І, власне, це об'єднує народ. Тобто це якась така забава стала, яка почала... Народна. Да, народна. Ну так. На сам кінець Світлана Мурмель. І ми покажемо наші демотиватори. Один ви вже бачили. Смисл такий. Ми знаходимо фотографії, які представляють той чи інший варіант порушення закону. Коротко описуємо, що це таке, і запрошуємо всіх сповіщати нам на оцю адресу. Там інструкція дуже проста. Сфоткай, перейшли. Сфоткай, перейшли. Ну, звичайно, хорошо би пару слів сказати. Прошу. Ну, підсумовуючи, я, власне, про це і хотіла трошки. Що з точки зору не тих, хто працює над самим проєктом, тому що там є своя кухня, там є підготовка юридичних коментарів, там є відображення, робота з картою, з мапою. Але з точки зору користувача цього проєкта, то цей проєкт і подібні йому проєкти надзвичайно важливі. Чому? Тому що вони приносять в суспільство усвідомлення простої істини. Кожен може вплинути на подальшу долю країни. Суспільство потребує якихось інструментів для зміни себе і зміни свого політикуму. Оцей проєкт є одним з таких інструментів, чудовим, як на мене. Суспільного контролю над виборами, ну, в даному конкретному разі. Долучитись до цього проєкту може кожен. Це, як бачимо, дуже просто. Да? В межах проєкту було розроблено дуже чітку інструкцію, власне, три кроки. Да? Побачив, сфотографував, надіслав. От. І результат своєї діяльності волонтер може бачити практично одразу, коли ну, фіксація потрапляє на мапу. Тобто простіше вже, здається, ні. Однією з найбільших проблем, ну, як на мене, українського суспільства от останніх кількох років було розчарування в результатах. Причому не в результатах там, дій чи бездіяльності влади, а в результатах власних дій, позірні принаймні. Соціологи зараз реєструють, ну, говорять, що рекордний рівень значить, протестних очікувань в суспільстві. Але проблема не в тому, що рівень високий, а в тому, що суспільство не бачить можливості для реалізації своїх прагнень змін у країні, причому бажано ж в правовому полі лишаючись. І отут виникає гостра потреба у тих, і хто здатен запропонувати суспільству певний алгоритм дій. Хоч от такий, да? Дуже простий, дуже зрозумілий. І тоді, можливо, Україна матиме можливість формувати власний, там, ну, скажімо, 21 постулат серпня, як це зробила Польська Солідарність свого часу, і отримати результати не згірші, ніж автори оригіналу. Ну, як відомо, найкраще, що нам може дати історія взагалі, це збуджуваний нею ентузіазм. І вся історія світова, власне, наполягає, що побудова демократії – це процес не одномоментний, проте за бажання все можна змінити. Якого б не жахливою не видавалася нам Бастилія, вона може завжди бути зруйнована, на її місце може постати демократична держава. От, власне кажучи, один з інструментів, про які побудови цієї демократії, про які ми сьогодні говорили. Дякую. Дякую. Ну що,
Що ж, на сам кінець я ще раз дякую Міжнародному фонду відродження за можливість нам всім зібратися в рамках цього проєкту, побачитись, бо ми в різних містах живемо і взагалі так. Цікава штука. А от за місяць ми спробуємо провести ще одну прес-конференцію, і це буде бенефіс пана Віктора, який, я думаю, там буде вже більше 1500 скарг. І він нам, скоріше за все, розкаже, а як же оці скарги вплинуть на вибори. Це буде десь передостанній день перед тим, як заборонено буде давати всяку соціологію. От, ну, ми вже зараз бачимо, що далеко не так все безхмарно. Далеко не так все просто, і всі ці порушення, про які ми казали, і багато про яких не сказали, але вони є на мапі, їх можна подивитися, вони таки на людей впливають. Якщо до цього ще додати, що відсотків 50 чи 65, Віктор і поправ, взагалі не знають, що у нас буде мажоритарна складова на цих виборах. Це були кількісні дані, які озвучила Ірина Бікешкіна. Значить, перед початком виборчої кампанії 50% громадян України не знали, що вибори відбудуться за мішаною системою. У цього всього будуть не дуже веселі. І ще раз я хочу наголосити на тому, що спосіб формування виборчих комісій, він жахливий. Він просто жахливий. А спосіб фіксації дня виборів, про те, про що казав пан Олександр, коли, грубо кажучи, камери будуть направлені на людей, а рахувати будуть десь під столом, то можна буде чітко сказати, що підрахунок голосів буде зроблений в перфектний спосіб адмінресурсу. Дякую за увагу. Якщо є питання, ми готові дати на них відповіді. Доброго дня. Олександр Попов, сайт Майдан. Ні. Це не між собою, тому що це окремий проєкт. Ні, це окремий проєкт, да. Дійсно. У мене питання до пана Віктора Гарбора, як до координатора проєкту. Кінцева мета. Тобто, лише те, що сказала пані Людмила, пробудження громадського суспільства, чи буде якесь використання цих задокументованих і підтверджених фактів? Дякую. Оскільки ні сайт Майдан, ні проєкт «Майдан Моніторинг» не є учасниками виборчого процесу, прямо ми не можемо використовувати, окрім якщо будуть порушені конкретно мої права, права пана Олександра, пані Людмили, от там ми можемо подати до суду, тому що ми знаємо, що це надійні дані. Якщо хтось побачить порушення своїх прав, він може взяти з нашої мапи все, і ми ще й додамо, піти в суд, звернутися до прокуратури, і обстоювати свої права. От таким простим способом. Тоді, коли ми бачимо системні порушення, як з прапорами, як з адмінресурсом, ми намагаємося звернутися від себе в суто правозахисний спосіб до компетентного органу заради припинення порушення закону. Революції ми з цього поки що не плануємо, якщо так. Олександр Данилюк, громадянський рух «Спільна справа». Ви знаєте, що ми займаємося аналогічним моніторингом і не будемо говорити про кількісні показники і про все інше, але на сьогоднішній день для нас вже абсолютно очевидно, що підкуп, який зафіксований на кожному з 225 виборчих округів, і адміністративний ресурс, який зафіксований по кожному голові районної і обласної державної адміністрації, не дозволяє, як абсолютно правильно пан Северін сказав, не дозволяє говорити про вільне формування волі виборців і відтак говорити про демократичні і чесні, ну, такі, які відображають справжню волю громадян, вибори не доводиться. Проте те, що трапилося на минулому тижні, а це
масова заміна членів комісії від маргінальних політичних сил. Ми закінчуємо вже зараз моніторинг складу окружних виборчих комісій. Можу сказати абсолютно впевнено, що в нас більше, ніж по 80% представників в комісіях є підтвердження того, що вони є афілійовані з партією регіонів. Інколи вони навіть депутати місцевих рад. А ми розуміємо, що ДВК будуть сформовані ще гірше. Тобто сенсу взагалі визнавати ці вибори немає, і ми це розуміємо. Фактично сьогодні ми збираємо доказову базу для того, щоб 29 жовтня говорити про те, що ці вибори не дійсні. Якщо ви не плануєте робити того ж самого, тоді який в цьому практичний сенс? Практичний сенс наступний. По-перше, я вам дякую за те, що ваші матеріали, ті, які ми вважаємо, так сказати, попадаючими в нашу рамку, ми теж ставимо, вказуючи джерело, як і інші джерела, тому що ми беремо інформацію і від опори, і від КВУ, і від журналістів, і від простих людей. Значить, тут як? Я думаю, що багато хто із активних учасників політичного процесу згодиться з вами про вільність цих виборів і будуть позови. Як ми пам'ятаємо по Майдану, якби тоді не було зафіксовано багато, нічого б не вийшло в суді. Ми оце фіксуємо. А далі подивимося просто. Ну, навіщо?